66 підручників та 18 нових навчальних курсів – це результати програми «Tempus і UNEC», які вже доступні українським студентам. Дві англомовні магістерські програми стартують в новому навчальному році. Тоді ж запрацюють і нові комп'ютерні класи. Користувачами цих програм є Столичний університет Шевченка, Львівський та Одеський національні університети. Проект тривав 3 роки. Його метою була підтримка українських освітян у процесі гармонізації стандартів освіти з європейськими, а також виховання нових спеціалістів із євроінтеграційних питань. Ініціатори проекту висловлюють наміри продовжувати таку співпрацю надалі. Європейська ж комісія розглядає заявку на проект із підготовки фахівців для імплементації угоди про асоціацію з ЄС, зокрема і торговельної частини. Поповнення колекції 66 нових підручників нині на двох полицях цієї студентської бібліотеки. Серед океану знань – це крапля в морі, але ці видання особливі. Ну, книжок багато, але ну, якщо взяти, наприклад, книжку, яка називається «European Integration Theory», да? Тобто це на сьогодні це досить актуальна тема для України, в принципі, да? Оскільки Україна зараз стоїть якраз на шляху інтеграції, євроінтеграції. Ну і досить такі цікаві автори, такі як Томас Діас і Анті Вайн, досить відомий на всю Європу, автори книги Оксфордського видання. Тобто для студентів це, безперечно, дуже великий плюс. Книжки провідних університетів Європи, зокрема Кембриджу та Оксфорду, вже увійшли до рекомендованої літератури з підготовки українських юристів та політологів. А ще для українських студентів доступні і нові магістерські програми. Вже у вересні Іван Ромащенко навчатиме студентів укладати бізнес-контракти. Анонсує, що нові програми мають більше практичних занять. Плюс курс адаптований до європейських вимог торгівлі, згідно з угодою про асоціацію з ЄС. Суть такого курсу полягає в тому, щоб зосередитись на якихось європейських аспектах і нових вимогах, які можуть стосуватись таких договорів. Ну і крім того, звичайно, англійська мова – це термінологія, тобто це має значення насправді, до того, яким чином людина вживає якийсь певний термін, від цього може і результат спору також залежить. Англомовні магістерські програми для українських освітян – не дивина. Вже 2-й рік поспіль тут, в університеті Шевченка, готують фахівців з юридичної практики та прав людини. Та цьогоріч актив поповнився відразу 18 новими курсами. 9 обов'язкових для усіх студентів-правників і ще стільки на вибір для 2 спеціальностей. Окрім того, в університеті також обладнають новий комп'ютерний клас для навчання. Спонсор – Європейська комісія. Вони вкладають кошти у розвиток країн, які би мали європейські цінності, у розвиток освіти, системи освіти в цих країнах, для того, щоб студенти, які в подальшому вже стануть і фахівцями, да, і роботодавцями самі, може викладачами, для того, щоб вони одразу вже зі студентської скамі розуміли, куди ми прагнемо, з чого ми прагнемо. Модернізація вищої освіти саме цього нині потребують пострадянські країни. Процес не одного року, переконують піонери. Словенія, яка почала реформи понад чверть століття тому і дотепер працює над змінами. Шлях розпочали із приєднання до Болонського процесу. Згодом оновили і сам зміст освіти. Тепер активно навчають студентів із Польщі та Чехії. Впровадження нових курсів українські програми є важливим і необхідним. Насамперед через те, що Україна є членом європейської спільноти. Підписана угода про асоціацію з ЄС відкриває нові можливості у торговельних процесах. І головна ідея таких проєктів – це впровадження нових знань про те, як працює ЄС, зокрема, засади торговельної політики. Важливим є те, що українські студенти-правники потребують нових знань для того, щоб розуміти усі ці процеси. Над новими курсами для українських освітян працювали університети з 3 країн ЄС – Німеччини, Італії та Словенії. 40 вітчизняних освітян також скористалися можливостями мобільності. Усе в межах програми «Tempus» і «UNEC». У грудні 2015-го вона добігає кінця. Її результати перевершили сподівання, зізнається керівник проєкту Сільво Деветак. А відтак розмірковує над новим проєктом допомоги з імплементації торговельної частини угоди з ЄС. Вона стане доступна для України, Молдови та Грузії.
Ми вже подали заявку до Європейської комісії щодо впровадження нової магістерської програми стосовно імплементації угоди з ЄС та роботи зони вільної торгівлі. Ми сподіваємося, що вже у жовтні матимемо можливість зробити свій внесок у економічну інтеграцію цих трьох країн у простір Європейського Союзу. Угода про асоціацію з ЄС дуже складна. Там також багато зобов'язань і щодо інших країн ЄС. І, звичайно, таких фахівців нині в Україні небагато. Наше завдання – допомогти з навчанням таких. Італійський вищий та університет Марібор вже у травні чекають на 4 українських студентів. Освітній вояж триватиме 2 тижні, тож програма насичена. Ну, ми не говоримо про ґрунтовне вивчення якогось певного предмету, ми говоримо про, скоріше, про досвід, необхідний для того, щоб обрати свій потенційний напрям діяльності вже тут. У Європі готові допомогти молодим, талановитим і обізнаним студентам. Можливості величезні. Програма «Темпус» – не єдина. «Еразмус плюс» – програма Жана Моне, для науковців – програма «Марі Кюрі». І найбільша науково-дослідницька програма у світі «Горизонт-2020». Інформація про них доступна в інтернеті.